Добрий день, вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми продовжуємо тему живлення рослин. Давайте розберемося сьогодні, що ж таке органічні і неорганічні добрива, а також порівняємо їх і з'ясуємо доцільність використання одних чи других. Для того, щоб в цьому розібратись, ми запросили нашого спеціаліста з добрих і живлення рослин. Звати його Ігор Мазур, біохімік за освітою і спеціаліст по вирощуванню лухини, плантатор. Отже, Ігор, розкажи, будь ласка, в чому ж різниця між органічними і неорганічними добривами? Це дуже широке поняття, дуже часто в інтернеті зустрічається, багато людей прагне використовувати екологічні добрива, органічні добрива, ставить тутожність між ними дуже часто. Давай все ж таки детально розберемося, що це таке, з чим його їдять і для чого воно. Прийнято вважати, що органічні добрива – це є добрива, які мають біогенне походження і містять в собі органіку, тобто органічні речовини. Це не завжди якби природні добрива, напевно, та? Тому що природні добрива теж можуть бути неорганічними, наприклад. Це якщо там, ми можемо там, якусь доломітову муку додати, вона буде природньою, але не буде органічною. І питання екологічності там теж буде. Тому якби, це дуже загальні, такі дуже умовні поняття. Ну, переважно вважається, знову ж таки, я повторююся, що біогенне походження і вміст органічної речовини відносить добриво до органічного. Добриво, яке отримане шляхом синтезу на заводах, це є хімічне добриво, чи як там штучне, як ми його називаємо? Мінеральне. Мінеральне, якби, так, неорганічне. Так, або шляхом видобутку якихось мінеральних речовин з доопрацюванням чи без доопрацювання, це будуть мінеральні добрива. Які ж переваги і недоліки використання одних і других? Тобто проведи порівняння. От та про те, що ми говорили раніше, що залежності для чого ми їх будемо використовувати. Яка в нас ціль? У нас добриво має якісь певні цілі. Використовувати добриво просто так, якби, аби використовувати його, ну ніби як не можна, та, чи не варто. Дуже різняться якби умови використання. Якщо ми говоримо, ну взагалі колись там та доступу до мінеральних добрив не було в людей, люди використовували тільки органічні добрива, які в них були під рукою. Все здобувалося з досвідом, але і в основному люди колись вирощували, ну упор був там на зернові культури. Коли у вас все прибирається з поля, знову вноситься добриво, воно якийсь час собі там випрацьовується, ви знову посіяли і так воно якби працювало. Так? Зараз ми вирощуємо дуже багато різних культур, в тому числі багаторічні культури, де добриво потрібно довносити кожен раз під ту саму рослину. І тут, на мою думку, виникають якраз найбільші розбіжності і в доцільності органічних добрив. Бо насамперед органічні добрива, вони є неконтрольованими. По-перше, по складу. Добре, коли ви знаєте склад органічного добрива, якщо воно компостоване чи випущене якоюсь спеціалізованою фірмою, яка перевірила, скільки там азоту, фосфору, кальцію, чи в якій формі воно там знаходиться. І ви розумієте, скільки ви того чи іншого елементу вносите. Інша справа, якщо ви поїхали на село і свого там вуйка позичили з гноївки купу цього гною там рогатої худоби і внесли її під рослину. Отут з'являються якби проблеми, тому що міф про те, що рослина там не отримає там нітратів з того самого гною ВРХ, це є власне от міф. Бо рослина споживає добрива в вигляді аніонів або катіонів. Виключення там становлять якісь там короткі пептиди і амінокислоти, але в основному це завжди одинакові речовини. І з чого вони будуть, яке в них буде походження, чи вони будуть з хімічного заводу, чи вони будуть з гною, вони будуть одинакові. Це буде той самий нітрат. Нітрат аніон або калій-іон, калій-катіон, воно буде одинакове. І от тут починається проблема, коли ви внесли гній, де не знаєте, в якій формі і скільки азоту там знаходиться, наскільки він зв'язаний, як швидко він буде вивільнятися, цей нітрат. І може бути таке, що
гарно пригріло сонечко. До речі, це теж дуже залежить, споживання органічного добрива дуже залежить від складу ґрунту теж. Та? Тому що різні ґрунти мають різну флору, різну її насиченість і різну за складом флору. Якщо ви, наприклад, ту саму там тирсу внесете в піщаний ґрунт, і вона там буде лежати вам 10 років, внесіть її в суглинок, і її ґрунтова флора суглинку з'їсть за півроку. Просто ця тирса пропаде і якби розчиниться. Так само буде відбуватися там із органічними добривами. В різних ґрунтах вони будуть випрацьовуватися по-різному. Може бути настати такий період піковий, коли вона буде випрацьовуватися інтенсивно, віддавати той самий нітратіон, він буде споживатися рослиною, і ви прекрасно нітратні огірки виростите на гною, і цього нітрату там буде просто там вище голови. Угу. Тобто, окрім накопичення цих нітратів, які ще ризики використання таких добрив? Ну, насамперед, якщо говорити про ВРХ... ВРХ – це велика рогата худоба. Так, я говорив, можливо, не все. Якщо, наприклад, дні великої рогатої худоби, то висока ймовірність зараження бур'яна, наприклад. Uh-huh. Та? Тому що, якщо це вільного випасу худоба, ви будете там, ну, вона там назбирає дуже багато насіння бурінів, вони якраз розраховані на те, щоб проходити через кишково-шлунковий тракт тварини і не перетравлюватися. Uh-huh. Тобто ви можете собі його, тобто гній має бути обов'язково компостованим. Далі ризики, ну, вони вже, я надіюся, відходять в минуле, але якщо це органічні добрива походженням з великих ферм, то не секрет, що там використовувалося, це от якраз про чистоту, та, якби, там використовувалося для превентивного, в преміксах використовуються антибіотики. Угу. Да, це основна проблема антибіотикорезистентності в світі, насправді, це навіть не так бездумне використання людьми антибіотиків, як використання їх в вирощуванні великою рогатою там, ну, всіх, скажімо, там фактично видів м'яса і птиці, і так далі, використання антибіотиків в превентивних цілях в преміксах. Гній теж буде мати якусь цю частину цього антибіотика. І, до речі, антибіотик в ґрунті, він, можливо, вам так не буде страшним. Рослина цього антибіотика не набере, ви її там не наїстеся. Але вона впливати на мікрофлору пригнічує. Так, вона буде пригнічувати бактерії, будуть розвиватися резистентні форми. Дуже часто це будуть розвиватися грибки, які будуть не будуть пригнічуватися, тому що там є рівновага. Якби рівновага буде перемінятися, і ви абсолютно можете отримати там якусь хворобу, там та розвиток якоїсь хвороби на плантації. І тому я говорю про те, що якщо ви маєте правильно складену програму і у вас все розраховано, і ви вносите правильні дози добрив вчасно, у вас набагато вищі шанси виростити екологічний продукт, власне, на хімічних добривах, які є більш контрольованими, а не на органічних. Я розумію, що зараз там буде дуже багато там коментів про те, що я зараз більше говорю про екологічне вирощування і не про програму органіки, як такої, та? Тобто вирощування рослин по органічній технології, це теж там про те, що там не можна будь-що вносити з органічних добрив. Та? Тобто mm-hmm. там ті самі добрива, вони мають бути повністю контрольованими по складу і якості. Тоді ви будете знати, скільки рослина їх споживає і так далі. А отаке от наобум діди давали, і я дам, якби там півтора лопати, от воно якраз не працює, воно переважно веде до якихось. Плюс, ну, за що ж я там забув сказати, про те, що швидше за все там буде розбалансований вміст між собою елементів. Тобто азот відносно фосфору, відносно калію, про те, що ми говорили, вони мусять бути там в пропорціях, хоча би приблизних. Це в органіці зачасту буде порушено. Якби, тому що тварина, вона споживає певних елементів більше, інших елементів менше, і тому з послідом викидається те, що їй не підходить, а не те, що прям дуже збалансоване. Угу, угу.
Тобто, якщо резюмувати, можна сказати так, що якщо ви є прихильник використання саме органічних добрив, то використовуйте, будь ласка, добрива, які мають повністю контрольоване походження, промислове виробництво від виробника, який відповідає за те, що в цьому добриві знаходиться. Вірно я розумію? Так. Ось, а використання неорганічних добрив будь-звідки, тобто з стайні, з курника, може нести в собі дуже багато ризиків і значно більше шкоди, ніж використання. Це буде рулетка, так. Так, ніж використання простих неорганічних добрив. Так. Дякую, Ігор. Дякую. Дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступних роликах.